Врятувати Макса. В Києві розгорнули операцію з порятунку кошеняти. 4-місячну тваринку хтось викинув з балкона багатоповерхівки. Її підібрали небайдужі люди, коли вона стікала кров'ю і ледве дихала. Зараз Макс лежить у котячій реанімації і потроху починає нявчати. Про врятоване життя Галина Сергеєва. Ну що ти, друже? Маленькому сірому кошеняті лише 4 місяці. От уже кілька днів, як він у тяжкому стані перебуває у ветеринарній клініці. Щодня його навідує волонтер Павло Гушель. Саме він приніс лікарям скривавлену тварину. Челепа роздроблена і піднебіння верхнє, а ще асиметричне лице, мордочка через те, що він впав на плитку. Того дня, пригадує Павло, до нього прибігли люди і розповіли, що під будинком на вулиці Героїв Сталінграда вмирає кошеня. Вони просили ганчірку, аби прибрати його з тротуару. Хлопець побіг на допомогу. На цьому місці, десь приблизно плюс-мінус метр, я побачив посередині лежало котеня. І воно було брудне, мокре, в крові. Це була суміш така. Павло каже, кошеня стікало кров'ю, не нявчало, тільки хрипіло, а температура його тіла ледве сягала 32 градусів. До порятунку тварини взялися ветеринари. Цілодобово волохатому пацієнтові робили крапельниці та уколи. Клінічна картина животне не реагувала на які внешні подразники, тобто остання стадія була шокового стану. Значально навіть не було ніякої реакції на зрачок, на світ. У клініці кошеня отримало ім'я. Спочатку його називали пацієнт Ікс, потім додали ще один склад. Тепер він Макс. Лікування коштує недешево. Одних лише крапельниць на день роблять на 1000 гривень. Тож волонтери оголосили в соціальних мережах про збір коштів. І тепер Макс рятує увесь Київ. Люди допомагають, і це радує. Всі діти, тварини, вони плачуть на одній мові, і потрібно відгукуватись на це. Якщо не ми, то хто? Тим часом волонтери зараз розшукують людину, що могла вчинити так жорстоко. Будинок, під яким знайшли кошеня, нараховує цілих 14 поверхів. За приблизними підрахунками, викинути тварину могли з останніх 5. Причому людина, яка це робила, з усієї сили розмахувалась. Втім, у самій багатоповерхівці не вірять, що у такий варварський спосіб кошеня вбивали саме тутешні жителі. Адже будинок серед найпрестижніших на житловому масиві. Я, мабуть, і гарантую, що тут нікого такого нема. Да, тут живуть поважні люди і... Тим часом Макс не виправдав сподівання свого мучителя і з кожним днем почувається дедалі краще. Він ще не може сам ходити, але іноді вже нявчить та залюбки смакує їжу і шприцем. Галина Сергієва, Олександр Альбінський, програма «Вікна СТБ».